Практичне заняття відбувається в одному із ресторанів у середмісті Львова. Експерт з сантиметровою стрічкою вимірює усе, що може стати перешкодою для людини з інвалідністю. Це підйом, який точно вище, ніж 2 сантиметри. Я думаю, що можна навіть не заміряти. Тут у нас є цілих 10. Я вже бачила, яке тут рішення приготували. Ми бачимо, що тут кнопку виклику. Але кнопка незручно розташована, тож потрібен пандус. До висоти барної стійки теж є зауваження. Зараз ми його поміряємо, і у нас тут, що виходить, метр. Це забагато. Має бути нижче для того, щоб людина на тому ж кріслі колісному бачила людину, яка її обслуговує. Раковина доступна, а дзеркало над нею – ні. Воно має висіти нижче. А до вбиральні людина на візку взагалі може і не потрапити. Має бути, пам'ятаєте, да, видалі 90, допустимих 80, тут у нас є менше. Ну, ми все одно її подивимося, що тут є. Тут хороший поручень, насправді, да, пам'ятаєте, що можна взятися на будь-якої на будь-якій висоті. Доволі важкувато, як на мене, відкриваються двері. Заклад, нагадує експертка, має бути облаштований так, щоб у людини з інвалідністю не було потреби в сторонній допомозі. Часто нам говорять, що у нас є кнопка виклику, або у нас є спеціально люди, які виходять і допомагають. Це не про це. Це коли ви не можете забезпечити доступність і доводиться давати якісь додаткові функції вашим працівникам. За аналізом спостерігають зо 20 представників ресторанів та готелів Львова. Нові знання вони мають використати для вдосконалення своїх закладів. Плануємо встановити пандус, ось також поручні. Ну, у нас вже є встановлення, але не зовсім зручні, так би мало бути. Сервісна зона, що її потрібно опустити. Якісь такі там, що людина не завжди може побачити меню, тому що вона нижче знаходиться. Так само те, що помита підлога може зашкодити людині, яка буде йти на милицях. Ну, тобто багато таких нюансів, про які ми в нашому житті навіть не задумуємося. Навчання організувало управління туризму Львівської міської ради, адже заклади мають бути доступні не лише для людей з інвалідністю, а й для жінок з дитячими візочками і для пенсіонерів. Доступність і інклюзивність – це не лише про людей з інвалідністю, це про нас з вами, тому що це про те, що завтра ми настільки втомлені або маємо таку травму, що ми не можемо підняти ноги по східцях і вибираємо вхід через пандус. До кінця року у Львові планують навчити 500 рестораторів та готельєрів, адже туристичне місто має бути безбар'єрним. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».